Президент України Володимир Зеленський заявив, що петиція щодо скасування заборони на виїзд за кордон чоловікам призовного віку має адресуватися не йому, а батькам полеглих воїнів. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою. До кого ця петиція? До мене ця петиція? Або, може, ця петиція повинна бути адресуватись до батьків тих воїнів, які втратили цих людей через те, що вони захистили ціною свого життя Україну, ту чи іншу область, той чи інший регіон, те чи інше місто. І ви знаєте, що в більшості свої не своє місто, де вони, ці воїни, народились, не своє місце. Коли від сьогодні від 50 до 100 людей можуть гинути у нас на найскладнішому напрямку, на напрямку сходу нашої держави. Вони захищають нашу державу і нашу незалежність, про яку так всі говорять у світі, так всі говорять, але ми її особисто дуже, дуже сильно відчуваємо. І тому, коли звертаються до мене з цією петицією, такою, щоб наші люди, чоловіки, могли упродовж воєнного стану поїхати з нашої держави, я вважаю, що це не зовсім до мене петиція. Тому я вам так і відповім. Це якщо по-людськи, а якщо по закону, то по закону у нас є відповідна кількість днів розглядати будь-яку петицію, подобається вона мені або не подобається. Бо закон один для всіх. Нагадаємо, що нещодавно на сайті президента з'явилася петиція з проханням скасувати заборону чоловікам призовного віку виїжджати з України. І лише за 3 дні, у рекордно короткий термін, вона набрала понад 25 тисяч голосів, необхідних для розгляду.